Раніше судимий чоловік скоїв вбивство. Зловмисник розстріляв з пістолета жителя Шполянщини та втік до іншого району. При затриманні поліцейськими, аби уникнути покарання, озброївся бойовою гранатою та погрожував її застосувати. Укотре раніше судимі громадяни України скоюють нові злочини. Надійшов виклик з села Матусів Шполянського району про те, що невідома особа вдерлась в одне з помешкань громадян і вчинила декілька пострілів. Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою встановлено, що один з мешканців села Матусів, зайшовши до помешкання, вчинив декілька пострілів в одного з присутніх в даному будинку громадян, після чого зник з місця події. Поліцейські протягом декількох годин встановили місце знаходження зловмисника та розробили операцію із його затримання. Складність операції полягала в тому, що підозрюваний постійно знаходився в людяних місцях, де в дігоді могли постраждати невинні. В результаті проведення оперативних заходів було встановлено, що даний громадянин, котрий скоїв даний злочин, має в своєму володінні пістолет та гранату F1. Та з місця скоєння злочину зник. Проведеними заходами встановлено, що даний громадянин переховується в місті Сміла та здаватися живим працівникам поліції він не планує і в разі його затримання буде застосовувати гранату F1. Проведеними оперативними заходами поліцейським вдалося виманити озброєного чоловіка в безлюдне місце, де його було затримано. Зброю та речові докази вилучено та направлено на експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Юлія Наровкова, Черкаська служба новин.